Такс, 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 такс. Такс, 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 такс. Можна піти сюди вже. Так, все, здається, все чітко. Так, ну окей. Треба трошки цей, просовувати цю штуку, а що ж. Тюссон. Très bien. Le magnifique. Па-па-па-па-па-па-па-па. 9 година, ну сьогодні недовго буде. Solve all of the Belgard vineyards problems. As you say. As you say, sir. God damn, so many of it. Побігли Геральта. Де моя ліпечка? Оп. Run, Roach. Красота. Підлоговування. Slow now. Whoa. Ні, так що? Ще довго. Значить, прям так треба, да? Навпостець, ну поїхали. Find Wars. Abandoned site. Щось ми знайшло. Стопе. Стопе! Ого, нічого собі. Так, а що це взагалі таке? Мені треба... Бестіарій. На що воно схоже? Археспорс. Нічого сє, це прокляті. Cursed Oil. Botchlings. Мені здається, що це драконоїд якийсь. Виглядає як драконоїд. Pretty much. Це Fork Tales. Royal Wyvern Shrieker. Wyvern. Василіск. Драконоїд Oil. Але з іншого боку це ж може бути... Прикольні сирени. Ще якась хрінь непонятна. Так, лади, ну ми не знаємо поки що, коротше, що воно таке. Схоже на якогось дракона чи що це нахуй таке. Слізер.
драконоїд якийсь. Ну, сліпе чи що? Кулі! Капець, якась чорна хрень. What the fuck was that? Якийсь слізер. Зараз ми почитаємо в бестіарії, що воно таке взагалі. Привіт, Світланко. Я вирішив таки трошки пограти, бо справа ж стоїть, треба походити, хочеш пройти її нарешті. Так, ну що ти, Геральт Віночок, чому ми сиділи тут медитували? Хтось має прийти чи що? Ага, це таким чином чуваки сюди повернулися, бо я вбив почвару. Капець, я випадково походу прибив цього павліна, але ось один бігає. Як у тебе справа? Розказуй, встигла зробити попкорн? А що можна за алкіміть? Ну, давайте алкіміть, що ж ні. Час варити. Па-па-па-па-па. Так, все. Хочу глянути в бестіарії. Хто це був? Кого ми били взагалі? Типу, оце от що ще все було? Таке враз... Да, це таки був драконоїд. Слізард. Та-да, сьогодні ще вихідний в Україні, я типу читав в основному, і цього гіперончик нормально так просунув вперед трошки. І так, ще по мілочам. Але думаю, не треба ж і відьмачка проходити потроху, а то що ж він стоїть? Тим більше, що основний квест пройдений, що ці два додаткових вже не має бути дуже довгим, тому цікаво закінчити вже його. Потім пограємо щось інше. Ха-ха-ха-ха. Some peasants once offered me a king's ransom to slay a lizard. A damned hefty purse, chock full of gold, but I turned them down. Так, що проти них? Ну, Драконоїд Ойл, Арт і Квен. Я трошки інакше бив. Та вже й жерла. Ну ти шустра. Шустра ти не сиділа. Але можу зрозуміти. Попкорн це все-таки штука така, да. Так а ти розкажи тепер. Ти сама собі готуєш його, чи в тебе просто десь він приниканий там є? Бо колись вдома в мене то й готували його. Прям. На сковорідці він там стріляв. Поскакали. О, якийсь кабальєр розумієш там. Вочевидь, тобі треба більші запаси попкорну. Так, оп-оп-оп-оп, злазимо. Тут хтось шариться. Що це таке? Кабани? What the hell? Капець носиться. Підсмажся трошки. Я в шоці з цього. Повтікали? Втікли. Окей. Так, пліточку треба, напевно, покликати. Ага, ось воно як робиться. Тобто у тебе пакетик, да, і ти його кидаєш в мікрохвильовку, він тоді там в мікрохвильовці. Він улаштовує. Я поняв. Це норм тема. Я зрозумів. Ну добре. Я купував продукти собі на днях і теж дивився на попкорн. Але поки що вирішив не брати частково з цих самих причин, бо ним швидко наїдаєшся. А потім вже просто я, ну особисто якщо мене брати до уваги, то я просто його жиру, потім і жиру, оскільки він солоний там якийсь чи щось таке. Це не завжди корисно.
То я стараюсь так поменше його брати, просто щоб не вжирати його тоннами, як я зазвичай роблю. Рівчак. Come on. Спокійно. Damn, you're ugly. Damn, you're ugly. А, це мої саконожки. Чекай, я знаю, що мені там Ірден з ними. Вони на цей зелений просто ще. Мінус одна. Та тварина ж ти. Зустрічаю. Ха! І тут їхнє Giant гніздо. centipede spawning ground. Should destroy it. Giant Centipede. Гігантські багатоніжки. Оу є. Лапок назбирали собі. Ха! Спокійно грати. Так, і цю ще треба забрати, що вони там получалось. Якесь м'ясо стане. Так, не дуже. А, зрозумів. Я, до речі, щодо пальмової олії так і не зрозумів, бо був період, коли писали багато, що вона типу дуже-дуже некорисна, все таке. А потім писали, що це типу лякалка, просто вона типу така сама приблизно, як і звичайні. Але в будь-якому разі мені цікаво, що робить пальмова олія взагалі в цих попкорні. Там же ж просто має бути кукурудза і все, хіба ні? Чи там, типу, якась вона змащена із ароматизаторами? Ну, з ароматизаторами по-любому. Тут без варіантів, але може змащена справді. Конячка, блін, як тут красиво, такий південь кльовий. Run, roach. Так, зернятка це класно, але типу... А, це павліни, блін, так мявкають. Я ніяк не звикну. Павичі, ось. Павліни. Ох, і змускальщиний. Оце. Оце, то дикі коні. Замість масла, я зрозумів. Тобто воно типу як змащено. Go, go. Не тягне. Треба розвернутись, коротше, і направо трошки. Зрозумів. Ось, нарешті мене веде правильним шляхом. Так, до речі, стосовно Відьмака, це ж я похожу, що другорядний квест закінчую довгий з винними війнами. Тут ж чуваки якісь там сварилися і треба добити його. Ну, вже скоро буде. О, ну все. О, класно. Яка вона крута. Круті багатоніжки, мені прям лайк. Так. Та-та-та-та-та-та-та. Letter, Rusty, бабуні якоїсь набрав, непонятне. Я навіть не читаю, бо це щось таке чисто технічне, але воно, напевно... Що ще тут можна взяти? А тут багато що можна взяти. Це мені не потрібно. О, це хороша тема. Кукумбер. О, клас! Кукумберів в мене, здається, ще не було. Кукумбер. Пошматовані чуваки. Ці багатоніжки, конечно, кріпово виглядають, капець. Глянь, яка крінжатина. Аж так трошечки цей. Тому що це суто ігрова тема, але так уявляєш собі таку хріновину, то трошечки так по спині холодок іде. А тут щось є? Тюссону, Ducal Guard Officer, Steel Sword. Ні, не думаю, що нам потрібно, що сказати. Або візьмемо, продамо, от.
Так, ладно, побігли. Треба закінчувати каст. Роуч, куди ти побіг? Ох і Роуч. Розбігайтесь. Але зараз я закінчу цей другорядний і перейду до основного в цій локації, тому що давно вже основне завдання не виконував. Це якісь дрібнички навколо. Оп. Whoa! А ні, все нормально, ти мені показуєш. Так, чекай. Все путем. Розвернутися і далі. Поїхали. Та й таке. Якийсь палац. Що пішки? Що тут? Place of power. Знизу. Medallion's humming. Place of power. It's gotta be. Так і є. Треба тільки туди спуститись акуратно. Де ти є? Де ти є? Всередині будівлі? Оп, ти падай. Якийсь заперся, чорт не туди. Ну пішли зайдемо. Чудовенько. Квен. Так, хорошо. Що тут ще є, раз ми вже сюди зайшли? Маг. Маг нам не потрібен. Якесь кільце. Цікаве місце. Що це за кущі? Ну явно не лаванда. Це вовки. Схоже на вовків. Ну ні, я на це тренувався не буду. Так, чудово. Так, біжимо. За цим. Біжимо. Оп-оп-оп, спокійно, Геральте. Не розбийся. Ах ти ж то не. That's right, baby.
без голови, чувак. Ну, що він кричить? Нічого собі, чувак навіть з мечем. God damn it. Капець, Геральт жорстко їх всіх чикрижить. До речі, мене так непогано поклювало. Можете лікуватись чи що. Хто ти? I thank you, sir. Were it not for you, well, those bandits were not pulling pranks. I could pound some new steel for you in gratitude, but I must first return to my workshop in Belgard. Meet you there. Drop by when I'm in the area. Прекрасно. Це ми зробили. Тепер глянемо, що у них тут було. У цих бандосів. І йдемо виконувати головний квест. Там. Тюссон. Well-played Seal of War. Не знаю, на що мені це все, але нехай буде. Glass Vial. Diamond Herbal. Ой, у цього цибуля була. Блін, ці французи це капець. Всі з цибулею лазять. В Тюссані. В чому прикол, непонятно, ну але. Nails. О. Якийсь пік такий цікавий попереду. Так, ну що, цибулеві ви майстри наші. Поїхали, киточка. Так, це нам аж туди. Ми зараз доїдемо до ферми або до руїн. І звідти вже рване. Так, знову цибуля, прикинь. Ну типу, чуваки реально ходять з цибулею. В чому сенс? Ніхто не може пояснити, звісно ж. Може вони її під'їдають, типу, потроху. Все-таки ж, типу... Medallion's humming. Place of power. It's gotta be. It's gotta be, it's gotta be. Я не знаю, це, до речі, може бути доволі правильна здогадка. Оскільки тут явно багато відсилок на Францію, може в Франції якісь... Я спитав, у мене є знайомий, який у Франції живе і типу дуже цікавиться, якась вона по кулінарії. Спитаю, може це у французів справді якась є замануха з цибулею? Бо поки що це прям загадка. Ну на французів дуже схоже. До речі, треба щось без їсти. Так, піднімаємось. Please, don't bother me. I'm busy. А кого мені бозор? Tended to Belgard's problems. Vineyard should be in as good a shape as ever. Splendid. Як красиво. And thus, officially, by the power vested in me, I grant you title to the Belgard vineyard, and trust that you shall make good use of its grounds and resources. Ну все, порішали. І що мені буде за нагорода? Excellent. I can already smell the grapes ripening into sun. We shan't forget what you did for us. Here, your pay. But that's not all. You must come back and see us shortly. We've a surprise in store for you. I'll do that. Farewell. Вінішка? Surprise вінішка у них? Wait 3 days, then go see Liam and Matilda. Прекрасно. Що через 3 дні трапиться? Глянь, як класно зроблено, типу, стіл, типу як тераса чи віранда, да, і що це трояндами, да, трояндами все обплетено.
капець красиво, але там не жарко теж. Хочу зробити скрінтися. Ну, пойдет. Так, ну прекрасно. О, до речі, коваль є. Дівчинка якась грає. Master Witcher! The debt I owe I can never hope to repay, not in all my life. First, ty sam you człowiek. ripped me from the Hanse's clutches. Now, thanks to you, the vineyard prospers like never before. You, sir, are owed a very good price on my goods. Show me what you have. І заодно продамо дещо. Та-да, красиво там. Красиво, що й казати. Medium armor, medium armor. Але мої чоботи класні, я не хочу їх, типу, продавати, тому що в мене класні чоботи. Так, що тут? Коротше, 60 однакові. Продамо теж. 137, 160, капець, у мене вага важка дуже зараз. Що ще можна віддати? О, меч ж був ще дам. Плюс 24, ну це непогано. Але й не добре. 136. А що таке важке в мене, що оце от прямо аж так багатько. Bonus experience from monsters. Chance to dismember Griffin. Продамо. 135, хорошо. Ага, ось я сільвер набираю, а він то насправді важить нефігово. Понятно. Полагодимось трохи. Так, окей, а що ти показував, що в мене ще... А, ось ця висить. Не знаю, тягати її з собою чи ні. Ну ні, вона просто пустенька, хоча і красива, але пустенька. Віддамо. Так, а що він може закрафтити? Він може мені закрафтити щось класне? Таке прям реально круте. Silver Sword. Disclair, але все слабеньке. О, оце що єдине. Гарпія. Negotiator. Інтересненький якийсь мечик. Може закрафтити прайс 1400. Воу-воу-воу. Плюс 47, Armor Piercing, плюс більше. Слабенько. Слабенько. А ну спробуємо. Круто, круто, круто. А що з броні можеш? Ага, не можеш походу нічого. Так, хорошо. Прекрасно. What were you doing in the Caraberta woods? And how'd you wind up a prisoner of those bandits?
Ever since the Count died, I've not had the resources to buy raw materials, meaning no new barrel. Great deal of scrap to be had in those elfin ruins, if you don't mind digging. A rational man. Rational or superstitious, it matters. See ya. Так, чудово. З цим закінчили. До речі, у нас же ж там був суперквест в банку. І мені цікаво глянути, чи... де він? Сроковий рівень. Так. Десь я ж мав... А ось воно. Гайнемо, вони казали через тиждень до них прийти. В банк. І ми зараз заскочимо до них, дізнаємось, що вони там. Ці гноми знову мене спробують надурити, я відчуваю. Це ж гноми, що від них чекати? Так, сиде наш банк, ось він там. Погнали. Закриємо. До цих через 3 дні прийти за вином. Або що не вино. Ну мені здається, що не бутішка піджена. The witch is it through the Master Witcher, spare me a wee moment. Привіт. What is it? Got your coin, sir. And a wee gift to thank you for the trust you showed. This blade's the Reckoner. It saved my arse a fair number of times. Thanks, Chanfanelli. We'll call it even. One last thing. I'd like to apologize for the whole mingin' kerfuffle. Ну прекрасно, глянь. Гноми не підвели такі. Прелесно, а що вони мені підігнали? Такий меч якийсь класний. І в мене тепер є срібний. А що в мене срібне якесь? Half-Karen, Critical Chance. Chance to Stagger, Bonus Experience. 363. Так, 1320 коштує. А, він не настільки крутий все-таки. А, ні, це Reckoner. О, так глянь. Вообще класно. Це 1320. А це 1607. Так я цього красунчика вдягаю. Що були за ці? Stagger. Красавчик. А цей у нас що? Armor Piercing, бла-бла-бла. 829. Ні, ну цей круче. 75. 150. Ні, це покруче буде. Покруче буде, звісно ж. Хорошо, ці ми попродаємо. Єдине, що треба тоді додати тут щось. Armor Piercing, Critical Hit Chance, Chance to Stun. Треба якусь цю вибрати руну. Chance to Stun. Це Lesser. Chance to Freeze. А це у нас що? Armor Piercing, Critical Hit Damage. Давай щось таке масове. Що у нас таке масове? Chance to Stagger. Прелесно. Так, цей що? 13-17, окей. Все. Тепер ми супер круті взагалі. І дивимось, що у нас по квестах. Можна на цей йти. Погнали. На основний квест, ура. Оп, мадемуазель, я... Excusez-moi. Куди нам рвати когті? О, дитинко, вибач. Белгард, а це ж я тільки що звідти. Ха? Опа, привіт, Оля. Oh, here he comes! A hero! Gerard's dream! Всі, коротше, мене тут люблять, капець, в цій Франції. Всі дуже позитив. Так, ну погнали, основний квест чекає. Don't crowd around.
Bats to bottles. A marvelous process. What a bountiful Happy season. trails. We must push for more barrels. You've spread some nastiness to me. Nevertheless. Regis. Couldn't have picked some other place to meet. Що це квіти до мене? Ага, окей. I see you, baby. Так, окей. Це якесь не дуже безпечне місце для зустрічі, чесно кажучи, вибрав чувак. Ну, окей. Я таку сюди зайти маю чи як? Тук-тук. Regis! Damn it. Locked. No way I got the place wrong. This is it. Gotta be. Gotta be another way in around here. Find a way into the crypt. Лади. Шукаємо вхід в криптуліну. Блін, тут серед цих могил. Чорт ногу зломить. Ага. Та чорти забрали від га. Я так і в шокі. Що я випив? А, ось чого все розмазане таке, тому що я випив бухлішка. Так, треба замінити на щось пристойне, а то... Ось отак зробимо. І води сюди. Годиться. Або ось так навіть. Ну все, тепер в мене, коротше, цей. Kicking more eggs. Need to incinerate these to ash. Some stench. Ugly bastard. Ага, це таке. Я в шоці з точки з цього розкладу. Це було так. Кажи, яким рекордом? Так, добро. Це знайшли, йдемо далі. Ну, пішли. Ага, сюди типу не пройдеш, зрозуміло. Окейшки. Так, ні, нічого не буде тут брати поки що. Ми знайшли вхід. А тут сплять хлопчики наші, напевно.
agreed to meet a vampire at a cemetery. How much more cliché can you get? Nothing comes readily to mind. Could have left the door unlatched. What of my privacy? I value it rather deeply. Unmolested, especially by unwanted guests, that's my preferred state. Besides, I knew you'd find a way to get in. True enough. Need to find your friend. I'm hoping you'll agree to help. I shall do whatever's in my power. Yet what you want or even need must matter little. What matters is what Dettlaff wants. If he does not wish to be found, you will not find him. Ever. End of story. Come on. Gotta be some way. Vampires can evade detection by the senses, and no divination magic works on us. Even the most precise megascope would be useless. And this? Could this help? Wherever did you get that? Off one of the beast's victims, found by a bend in the river. Body was chopped in pieces. 3 of those pieces were hands. Hand with the ring seemed the odd one out, but Bruxa had taken an interest in it. It's Dettlaff's hand, without a doubt. It will do splendidly. Ring's pretty intriguing. Made of no metal I've ever seen. And the ornamentation. It comes from our home, where we lived before the conjunction of spheres. It's actually mine. I received it from a dear old friend. You might call him a humanist. He saw us vampires as guests here, guests who owe their hosts, meaning you humans and the elder races, respect. Respect? Meaning not to treat us like cattle to be slaughtered for food? Precisely. And the reason why I, in turn, gave it to Dettlaff. To remind him of the ideals my old friend championed. The hand. What do you plan to do with it? You've heard of Kovinaris' theory of tissue memory retention. Rings a distant bell. Read about it in Alchemia Oblitera. There's a copy of Kermoran, tattered, nearly disintegrated. But if memory serves, Kovinaris never managed to prove it worked. He did prove it, just never managed to publish his findings. He and I corresponded, you see, after we became friends. Thus, I know he completed his research and performed the first tests. It's complicated, so without delving into details, it is possible to use any piece of tissue to reconstruct what a whole body experienced. How's it work? We need any special equipment? We must brew a decoction which Kovinaris gave a rather poetic name, resonance. Once imbibed, it sends one into a trance similar to that induced by narcotics. This triggers visions of events linked to strong emotions experienced by the tissue's owner. Picture it as dreaming a fragment of someone's life. Any chance we might see what Dettlaff was doing just before he lost his hand? Indeed. Though I also hope resonance will reveal the location of Dettlaff's hideout. Kovinaris spent half his life proving his theory. Wild guess. Making a dose of resonance won't be easy. You guessed correctly. In addition to Dettlaff's tissue, we shall need a powerful occipital lobe stimulant. Effectively a poison, to make one susceptible to visions. Well, got a few ingredients to choose from. Unfortunately, all are pretty rare. There's Mamoon glands, but closest ones I know of are in Vizima. A spotted white saliva would also serve, but they were cold to extinction over a century ago. Could go with a kobold's eyes, but the creatures are sentient. Rather not gouge one's eyes out. Given that we lack the time to sleuth this out ourselves, permit me to summon some help. Ціла бібліотека у чувака. Прикольно.
was that? A raven? Rather a common sight at this latitude. Very intelligent fowl. I asked him to look for the creatures you mentioned, him and his brethren. Perhaps they'll find one in the area, and I would hazard that a flock of ravens will spy any said creature faster than a solitary witcher would. With all due respect to your skills, my friend. It will take them some time, nonetheless, so perhaps you'd care for a snifter of mandrake. Okay. Rarely say no to a snifter. Sadly, this is but a weak infusion rather than a proper distillate. Even better. I remember your mandrake hooch. Made people say things they'd have rather kept to themselves. Now, what could Geralt of Rivia prefer to keep to himself? So, think you've set a nice little trap for me? Sorry. Want to get me to confess? Gonna have to try harder. I love a challenge. In that case, my ears are cocked. What must I do? How about you get the ball rolling? Reveal one of your secrets. Vampires, intriguing creatures, must lead fascinating lives. Anything in particular interest you? Тут довго Curious what you розмова did after you were reborn. As I'm sure you can surmise, but first I was thoroughly absorbed with recovering. As it is, I've still not recovered completely. Yet I was so weak the first year that I could not stand nor move on my own. Detlef bore my weakness bravely, showed great patience. If not for him, I wouldn't be here, and I'd have regenerated far slower. Once I could at last stand unassisted, I set off for Bruges, for my one-time home of Dillingen. There I led the peaceful life of a rural healer and surgeon, enjoying my neighbours' respect and, in fact, constituting the exact opposite of the monstrous vampire the populace imagines. Bruges, you say? Rebirth make you sentimental? Perhaps a dash. But what of you? Where have you been? Ever find your Cyrilla? Прям з горла лупасить. Back then, yeah. But we parted again soon after. And when the time was ripe, she came back. Defeated the wild hunt together. Ooh. Seems I certainly missed quite a bit while I was absent. True enough. But it's a conversation we'll have another time. Need to know more about you now. Так, окей. All right. Give you one question. What do you want to know? Дуже One логічно, але question окей. to ask one as fascinating as you, Geralt. Cruel parsimony, I'd say, but I shall do my best to make it count. If you were to die and be reborn as I was, in your new life, would you choose to be a witcher? Чому ні? See, Regis. Doubt I'd know how to be anything else. Ever tried? See, you're determined to get an answer, to find out if I like being a witcher. Just refuse to ask directly, as always. I like being on the path. I like picking up a lead, a trail. I like the tension right before a fight. And nothing gets my adrenaline flowing like battling a beast. Even gotten used to people treating me like a freak, an outcast. Yeah, not something I think about much, but I like being a witcher. Thank you for being honest. Honesty is an attribute of the truly brave, and thus a privilege of the very few. Still no sign of your winged friend. Sure it understood what you wanted? Dead certain. Let's wait a bit longer. It'll return soon, don't doubt that for a moment. Чекаємо, поки ворони нам розкажуть. Де тут що? Прикольно, чувак, вампір вміє розмовляти з цими, з птахами. Ever vigilant even in his sleep. Quite vampire-like, in fact.
Are you absolutely certain they don't administer a few of our genes during the trial of the grasses? Так, чудово. Appreciate the compliment. Got something for me? You were right. No kobolds or mamoons for miles around. Knew it. Allow me to finish. You see, there's this spotted white. It haunts an abandoned residence in the Caraberta woods. Impossible. My brethren hunted down every last spotted white before I was born. Then it seems you must revise your knowledge of spotted whites. For somehow this one managed to survive your brethren's onslaught. It seems I know this home it haunts. Recall a tale about it. Locals believe the place cursed. Perhaps that's how the whites survived entirely unmolested. Know anything else about this curse? I don't recall much in particular. Really don't attach much importance to such things. It was mentioned to me as an anecdote, no more. Come on, search your memory. Something, anything could be important. I believe it had a relation to hunger, or, perhaps greed, rapacity. Someone was punished for something... Textbook definition of a curse, pretty much. Sorry, Geralt, I try not to clutter my mind with the details of every far-fetched tale I happen to hear. What are your thoughts? A specimen of a species thought long extinct, and a curse in one place. That a coincidence, or are they related? Ah, professional curiosity. Personally, I've nothing against you delving into this dilemma, but please remember we need the white's saliva. Nothing beyond that. Whites rarely appear in the woods, even less likely to find... What's your point? This might not be a spotted white after all. Your little helper might... I sincerely doubt it. What exactly did they observe? The area around the estate. Spoons. Spare me the skeptical smile. I'm but the bearer of this news. Окей, погнали шукати. Let's do Буває, this. я не дуже розумію. Start making your decoction while I go get some saliva from that white. Uses it in its brews. Do you imagine the white will simply sell you some? Worst case scenario, I'll bring you its salivary glands. They ought to do as well. For a moment there, I imagined you asking the white to spit into a vial. Quite amusing as a thought, but the salivary glands will do fine indeed. So, see you later. Yes, till later. See you later, Start alligator. by perusing some tomes. Tomes? Thought you were gonna make this decoction. We require one last ingredient. Alas, obtaining it could prove a trifle toilsome. Thus, I hope to identify a suitable alternative. All right. Good luck. And to you, my friend. Все, мільйон розмов. Read the bestiary to learn more about spotted whites. Окей, це я теж можу робити. І взагалі люблю почитати бестіарі чуть-чуть. Так, що пишуть? Елемента? Nope. Не гібриди. Інсектоїди? Ні, некрофаги. Так, некрофаги. Defense against spotted whites, stay calm and leave them alone. Так, які знаки проти них? Ігні, це дуже добре. Ірден. Nicafage Oil. When not disturbed, spotted whites would not act aggressively. If threatened, however, they became very dangerous indeed. Months of or when faced with an unseasonable chill, they would sleep in a state of lethargy, making them easy targets. Even during their active periods, it said surefire way of besting them, based around carefully casting of the yielded sign, or at least so claims future lore. Based around careful casting of the Irden signs. Можна Ірденом спробувати її приручити чи щось таке. Ну окей. Спробуємо Ірденом. Короче, ведуть якось до того, що її, типу,
можна не вбивати. Було б непогано, справді, що ми будемо винищувати. Походу, можна просто отак побігти. Вовк. Якийсь побіг. Кидуть. Па-па-па-па-па-па-па. Що пишуть? Оп. Так. Біжимо далі. The book of lust is hard and sealed. Па-па-па-па-па-па-па-па. Де наш Ірда? Так, я так давно біжу вже. Я хоч наближаюсь, господи, ще не дуже. На тебе кінь. Кліточка. Треба допомога, тому що дуже довго набігти. Dressings, bandages. What's that about? Що тут таке? Спитаємо. The dressings, bandages. Where did I put them? Forget it. Bandages won't do him any good. What? Oh, but he breathed still a moment ago. Mm-hmm. Breathed his last then. Bled to death. Legs broken. Femoral arteries ruptured. Wound like that, you're dead in minutes. Gods. What happened here exactly? I was rolling through, fully loaded, when I heard screams. This one crawled towards the road, then drooped to the ground, lost consciousness. I jumped down to help him, dress his wounds. Pretty admirable stopping to help a stranger. Truthfully, when I saw him, I considered it might be an ambush. The thought entered my mind, I near decided to crack the whip. But to abandon a man in need? It's simply not the decent thing to do. Decent enough in many other places, believe me. Before you go on, clean your hands thoroughly and burn your shirt. Might also want to rub some time on your body to be sure. Smell of blood might attract ghouls otherwise. Who might you be, precisely? A witcher. Oh. Do you expect some beast might have killed him? See what we have here. Legs broken, but cause of death's the wound. Small but deep, edges unfrayed. Either a thrust weapon or a thick claw. Maybe a wyvern's. Tough to say, and... breastplate's unusual. Dented. It's got a patina. An antiquity, I believe. I deal in these things, so... what's puzzling is, why did he don it? Not likely to learn that from him. Now to figure out where he came from. From that house, I'm assuming, but need to investigate. Got some work to do. So long. Wait, I will come with you. Цікаво, хоче піти зі мною. Gotta be kidding. This isn't a garden romp. Whatever killed him's damn dangerous and... And it might still prowl the area, so if it's all the same, I prefer to accompany you. So be it. But stay close, keep it down, and don't touch a thing. Follow the tracks. Ну пішли дивитись. Trail leads to the house on the hill. Which stands silent as a grave.
have been here he broke his legs. Fell while climbing over the wall. Trying to leave the property probably, after he didn't manage to open the gate. Gate's locked from the inside. Clearly been jostled though. Something tried to get out. Damn it. Good gods! Servant, stabbed to death. Over a dozen blows with a sharp object. Some post-mortem. I cannot believe this is the work of a man. It was a monster, to be sure. What the hell's this? Setting for a banquet? It seems so. What's your suspicion? Did none survive? Gods! Silver tableware. Elven engravings. Так, що ще ми маємо тут? Torso punctured with great Так, force. та-та-та-та-та. Blow pierced hardened steel. Man on the high road. Breastplate was identical. Throats massacred. One mighty blow. Shield along sides old and dented. Swords ceremonial. And Shay handiwork clearly. Ceremonial bowls. For little sacrifices? Of what? Please, do not say humans. Burn marks. Something catch fire. Explode. Strong stench. Multiple wounds on the body. All puncture wounds, but hard to tell what caused them. Victim's human, but the attire's elven. Are you certain? How did he come by it? We've so few non-humans in Tüssönu. Fled, then dropped to the ground to douse the flames. Didn't manage. Burnt smells growing fainter. Might have been another luckier soul managed to flee. Тут зараз ми когось знайдемо. Чи ні? Perhaps there's no one inside after. I know you're in there. Breathing's loud and clear. Open up. We mean you no harm. They remain there? Що трапилось? Listen, I'm a witcher. I'm here to help you. But if that's gonna happen, you gotta answer some questions first. You mentioned them. Who do you mean? Those, I don't know what they were. Spirits. It all occurred of a sudden. We were staging a scene. The death of paying homage. There was a flash of light that blinded me completely. I heard cries, though saw nothing. Then felt my own robes were in flames. I broke and ran, threw off my doublet, leapt in here, and it shut and locked the door behind me. They pounded on the door. I thought they would get through. I thought I was done for, but in the end, it grew calm. Окей, добре. Who are you exactly? Durant Faucher Plamondon de Safaran, Lord of these lands, and Chairman of the Society of Friends of the History of Tüssönu. We meet here annually to mark the anniversary of the Elfin homage. But something like this, why, it's a first. So while reenacting a scene from the past, somehow, unintentionally, you summoned a specter, a Korgorath, or a tube, maybe. What? Схоже на те. What now? Best thing? You gotta do it again, of course. Are you mad? Would you have this thing kill us? No, don't want it to kill anyone. Precisely why I gotta do my job. Summon it again, whatever it is, and tend to it once and for all. Durand, think I can reenact the pledge, the giving of homage, alone? It was a great, momentous event. The surrender of Tüssönu's last elfin king. You will need at least 3 individuals. You know what I'm gonna ask for. Need your help. But I'll understand if you turn me down. No objections? Good. Let's get to work. Start by clearing the corpses. Got some time. Won't start the reenactment before nightfall.
Things of this sort are a lot more likely to work after dusk. One last thing, though. My pay. Don't work for free, you know. Understood. Just keep the danger at bay, and I shall be generous. Through and through. Окей. Тому будемо знову п'єсу грати. Let's do this! I will stand, or rather, sit in for King Ludovic upon the elfin throne, while you, Witcher, will play the Enche ruler. We must don the costumes. All must be just right. Нова маска. The Yes. elfin king hosted Ludovic in his own palace upon his own throne, amidst the blinding glow of a plethora of torches. Light all the lamps in the garden. Давай, давай, вечера. Раз. Два. Не, лутать мы еще не будем пока что. Да, просто не есть что-то запал, ага. О, так. Капец. Тупо не помечает эту штуку. Вот так. Ладно, візьмемо, воно не побачила голову. О, зразу хлоп включилось. Так, сюди ще. Betha laid at Ludovic's feet a loaf of binnen and elfin bread, thus granting humans rule over seed-yielding lands. Betha filled the ornate ceremonial bowls with elfin wine, Wino, the sweetest blood of the land that had been torn from him. Long last, the elfin king grasped his sword and shield, thus symbolically passing command of his armies to humans. Extreme cosplay. Назва квеста просто супер. Broad Elven Sword and Shield. Окей. А як воно це зробить? I'm kind of curious. Це ж мої мечі. А де ельфійський? А, чекай. Де воно показувало? Тільки що ж показувало десь. Як мені їх дістать? Okay, new items. Як я їх можу? Не відстрілюю взагалі. Так, питання, як дістати ельфійські мечі, ельфійський щит? Це питання, яке поки що не з'ясоване. І тут я їх не бачу в речах. Може тут? Ні. Тут? Схоже. Ось тут воно, скоріш за все, є, але як? Його може треба помістити. Ага, ось. Не дуже взагалі лежить, то ми її потім знімемо, безперечно. Тому що це... Геть, типу, не прикольно. Я повністю з тобою згоден. Так, я вже зрозумів, як цей помістити, а щит.
Ага, ось сюди. І як мені щит ще дістати? Elfin king, Капець, я erect зміг це. in his pride, drew his blade, and Ludovic then spake. Зараз буде заруба. I accept your allegiance and shall return in 1 year's time to... Ah! Look! Look! The statues! Impossible! God's mother! What the fuck? Ти бачиш, які вони? Та капець, наваляють мені зараз. Оп. Геральте. Я що, не лікувався чи що? Все, зараз б'є мене. Це мене точно б'є. Лікуйся, Геральте. Мені не дуже подобалось їх The вбивати. sculptures, they came alive. By what witchcraft? Don't know. Specialize in killing monsters. Reviving them, not so much. I may know what happened. The statues, you see, once Ми зараз stood in змінимо the масочку. palace of one Defethov. I acquired them a month past because perhaps I should start at the beginning. This Defethov was to pay tribute to humans, producing statues of this sort each year. Yet he did so but once, for he perished in the massacre of non-humans at the foot of Mount Gorgon in the year 782. It's fortunate he did too, as Defethov had planned Ludovic's downfall, for he sculpted not statues, but columns that masqueraded as such, columns activated with words said in homage. Ага, Columns типу Typical це були големи. treachery embodied. Elves. You're no better. Elves were just defending their territory. You humans took it, but you still weren't sated. Had to cut the elves down, every last one. You? What does that mean? You're a man as we are. Yeah, in a way. Just ashamed to have to admit it sometimes. Your words, they're wrong, Witcher. But I'll not let you leave empty-handed. Take this, your reward. Farewell. Порішали, коротше. Випадковий це квестик. Так, чудово. Меч забрали в мене, і це дуже добре, тому що на бісу він мені був потрібен. А що мене там нажало в цих покетах? Лампа була. Але лампа не потрібна була, здається. А, треба, до речі, вдягнути мій же ж цей віночок. Because why not? Так, що ми туди помістимо? Лампа ось була. Якісь айтеми для complete the quest. Shield. Все, з віночком краще. Маску вдягати чи не вдягати? Ага, не можна зразу маску і віночок. Не годиться. Окей. І сюди, от туди у нас якраз ця. Все, згадав, там вінок і цей.
Ледь не вбили мене ельфи. Вірніше, големи ельфійські. А ми тепер продовжуємо той квест, який ми тоді робили. Поки нас не зупинив цей чувак. Оп! Поїхали. Ага, сюди наверх. Блін, на ніч поперся. Not so fast. Not so fast, Roach. Ну що, трошки можна поїхати. Може не варто було до ночі чекати, але окей, квест вимагав. Хтось шариться. Хто це такі? Якісь чуваки? Непонятні. Якісь реальні кріпові. А, це погляди. Квен тоді нам треба. Спокійно прям. Давай. Ага. Два. Хто ще? Там ще один шариться. Ну, нападай. Все, здається, всіх пробили. Поглотів. Такс, Ірден знов. Пішли. Вовки виють, місце загидне, симпатичне. Тут походу повно цих поглядів. Ай-яй. Ще бажаючи на мене напасти. Так, ми пішли. Далі. Our guests. Never a good omen. Що таке bar guests? What now, you piece of... Ага, окей. Це якісь типу пантери чи що це? Прикольні якісь і баргести, це типу якісь пантери демонічні. Ще один баргест. Нападай. Так, окей. Це готово. Ставимо Ірден і пішли. Це ложки, які згадував цей чувак. Тут якась толпа. Їх би повбивати спочатку. Теж фогляти, може вони не десь. Я певно це сподіваюсь. Сховаємо. Strange. Get a sense that the spoons are beating out some kind of rhythm. A message. Trying to tell me something. Як дізнатись? Щось таке відчуття, що реально тут буде щось складніше, ніж просто. Ну побачимо зараз. Па-па-па-па-па-па-па-па.
ножками вистукувати меседж, це щось нове. None shall sit and dine with you at your table. No spoon you have shall sate you. Never again shall you wish to spy your reflection in the mirror. Sounds like a curse, all right. Хтось проклятий насправді просто. Somebody's clearly obsessed. Regis mentioned the place might be cursed. Can't be a coincidence. Need to look around. Давай глянемо. Якийсь лист солдата, який я не буду прям в деталях читати. Але теж можу зараз десь виставити цю історію. Таке враження, що треба заходити. None shall sit and dine with you at your table. No spoon you have shall sate you. Never again shall you wish to spy your reflection in the mirror. What a pigsty. Need to search it thoroughly. Find a way to collect some white saliva. White's obsessed. A real collector. Thoroughbred. Use it to search for the white layer. Окей, тобто ми шукаємо layer нашої істотки. Spoon. Pretty ordinary. Maybe a little old. Spoon's incredible. The craftsmanship must have graced a rich man's table. Так, що пишуть? Якийсь щоденник. Па-па-па-па. Ага, то це щоденник цієї істоти. She was changing into a monster. Recorded it in her diary. Poignant. Так, окей, це я зрозумів. Туди ми можемо зайти, але давайте ще глянемо. No spoon you have shall sate you. Whatever lives here treated that literally. Still searching for the right spoon. Another spoon. Yep, just as normal as the last one. White's obsessed. Real collector. Thoroughbred. Skeletons. Doubt they came here willingly. This have anything to do with the curse? None shall sit and dine with you at your table. It'd make sense. Що пишуть? Woman's name scratched into this wooden spoon. Romantic. No claw or fang marks. Probably choked to death. Right arm bit right off. Teeth all knocked out. Somebody tried to force feed him. Broken neck. Indentation in the skull's lateral surface. Smacked in the head with something heavy. Так, окей, в цій кімнаті все пошукали. Так, спокій, це куди я зайшов. Так, в підвал дорога кудись.
Затим глянемо, що там. Що воно таке? Smashed mirror. As if someone couldn't stand to look at themselves. The monster. Journal's author, maybe? Looks like. Тоді виходить нам йти в підвал. І ми тоді туди і рухаємось. Уф, який теншн. Як спуститись? Ага, це сходи винтові. Понятненько. Actually does seem like a white's lair. Bit atypical, but still. Cauldron should be somewhere around here. Spoon, pretty ordinary. Maybe a little old. Find device cauldron. Ага, а ось і істота. Ні, це не істота, це вона вже не люди. Це все ще ложки. Another spoon. Yep, just as normal as the last one. Cauldron I was looking for. White's not particularly tidy. Cauldron's empty, unfortunately. We just need some brew. Afraid he won't get that. No choice but to hide and wait for the saliva glands and their bearer. Need a spot that'll let me observe the cauldron. White's obsessed. A real collector. Thoroughbred. Так, hide somewhere with a good view on the spoon. Де, наприклад, я можу сховатись? Table's set. White, who lives here, is getting ready for some sort of feast. White that lives here, definitely afflicted by a curse. So it's been Так, окей. trying desperately to lift it. І що, вона мене не помітить? Це ж неможливо. Неможливо, щоб вона мене не помітила. В своєму ліві. Так і думав, що буде вибір, типу, вбити чи спробувати допомогти. Так і думав. Ох, і спомогти. I'm not gonna hurt you. Wanna help? I've seen the words of the curse on the walls. Think I know how to lift it. You tried to bring folk here, convince them to sit at the table with you, right? Well, I'm gonna be your guest now. Your willing guest. Ух ти, навіть так. Just need a bit for Regis. And now we'll tend to you. Чорт. Need to get this right. Words of the curse were, none shall sit and dine with you at your table. No spoon you have shall sate you. Never again shall you wish to spy your reflection in the mirror.
ще раз. Need to get this right. Words of the curse were, none shall sit and dine with you at your table. No spoon you have shall say to you, never again shall you wish to spy your reflection in the mirror. No spoon, як ще раз воно? Тобто просісти зрозуміло. Need to get this right. Words of the curse were, none shall sit and dine with you at your table. No spoon you have shall say to you, never again shall you wish to spy your reflection in the mirror. Ага, окей. Давай спробуємо так. Been searching for the right spoon for years, right? The curses can be tricky. Key to this one just might be that you can't eat with your own spoon. That's why we've swapped. Geralt. This isn't right. I missed something? Listen, gonna stand up real slow. Gotta search the house again. Sit tight, I'll be right back. Calm down. Optional follow the white. Damn it. Didn't work. Ate that vile stuff for nothing. Got the brew for Regis at least. Can't do anything for the white though. Seems I'll have to kill the white in its own junk heap. Kill the white. Тобто я щось таке не так зробив. Та-да, але я думаю, над чим я, типу, де я помилився. Давай так зробимо. Save game. А що у нас було тут? Я спробую зараз завантажити і цей, спробувати інакше зробити. Мені цікаво просто, що ж треба було правильно зробити. Без ложок їсти чи що? Я не зрозумів другого речення в прокляті. Перше зрозуміло, ніхто з тобою не сяде. Потім, типу, no spoon shall sate you, і це мені було неясно, що це означає. Seems I'll have to kill the white in its own junk Ні, heap. не те. П'ять хвилин тому. Теж спробуємо завантажити. Теж, напевно, занадто буде пізно. Це коли ми вже... Мені треба до того, як ми почали там цю гру грати. Бо вбивати і точно не хочеться нафіга, а... Розкладувати було б прикольно, може щось цікаве тут. Damn it. Didn't work. Нет. Ось це тоді. Трошки перегаємо. Stuff for nothing. Можливо, без ложок треба їсти було, от я ще що думаю. Зараз ми спробуємо ще так. Жодна ложка не зможе тебе наситити. Тобто реально треба без ложок пробувати їсти, напевно. Cauldron's empty, unfortunately. Regis needs some brew. Afraid he won't get that. No choice but to hide and wait for the saliva glands and their bearer. Need a спробуємо spot ще to раз. let me observe the cauldron. Зараз спробуємо. Там був ще третій варіант. Не будемо мінятись ложками чи щось таке. Добре, що тут автосейв був, бо цікаво, що типу. Та, чорт, забирай. Можеш це собі уявити. Коротше, проблема зараз виникла яка. Я пропустив кат-сцену, там де це вже просто показувалось все в надії, що мені покажуть вибір, типу, в кінці. А воно, типу, автоматом
обрало за мене, що треба вбити її. Cauldron's empty, unfortunately. Все складно, We just коротше. need some brew. Afraid he won't get that. No choice but to hide and wait for the saliva glands and their bearer. Need a Оце spot заморочись. that'll let me observe the cauldron. Так, і що тут у нас? Жодна ложка тебе не зможе заситити. Зараз побачимо. Все, тепер нічого не пропускаємо, ніяких кат-сцен. Бо тут будеш вибір, типу вбити її чи lift the curse. Зняти прокляття. От зараз ми дочекаємось і воно покаже, типу, бити чи типу спробувати вилітати. Перше як підступно. Ось цей момент. Ні, ти глянь. Що за прикол? А що, я більше не можу, типу... Damn it. Gotta catch it. Чого я більше не можу, типу, вибрати сам? Seems I'll have to kill the white in its own А тут jungle. взагалі вибір, типу, тільки вбити. Взагалі мені не підходить, не хочу вбивати. От просто. Checkpoint, autosave. А, воно чекпоінт переписало, ось в чому був прикол. Та, блін. Чи це було? Зараз ми ще спробуємо дещо. Добре, що тут автосейви там ти сам. Ну да, мені просто шкода, що цікаво, що хтось її закляв, і було б цікаво послухати історію, а тепер так по-дурному трохи. Це я зараз тільки біля цього чувака. Та ну блін. Зараз придеться трошки поморочитись. Мені б хотілося... Конечно. Але там тоді той квест не пройдений лишається. What the fuck? Це все дуже обідно якось. Ладно, я знаю, що я зроблю. Робимо так зараз. І що, ти, Пліточка, не хочеш перелазити, чи хочеш, чи що? Що трапилось? Погнали. Отак. Поскакали. Це виходить зараз, я наткнусь знову на того чувака з вбитим цим. Це ж прикол, блін, такі квести там так... Ах! Підступні сценаристи. The dresses, bandages. What's that about? Я можу пізніше, я думаю, до нього підійти тепер. А бестіарій, кажуть. Глянуть. Це ми зараз збережемо. Giddy up.
Not so fast. Це ми збережемо тепер сюди. Roach. Щоб якщо що, той квест був такий собі якийсь дивний з ельфами. Трошки позаморочуємося, коротше. Так, в мене відновлюється ж та штука, да? Тут вже можна так бігти, тому що тут зараз ці будуть собаки. І фогляти, і все хто хоче. Bar guests. Never a good omen. Нормально, правда. Нападає чи ні? Come on. Так, окей. Strange. Get a sense that the spoons are beating out some kind of rhythm. A message. Trying to tell me something. Так, ну давай дубль 2. Зараз ще раз збережемось. На цій, на каструлі збережемось. Так, None то shall можна... sit and dine with you at your table. No spoon you have shall say to you. Never again shall you wish to spy your reflection in the mirror. Sounds like a... Somebody's clearly obsessed. Regis. Так, окей, все це ми бачили і чули. Погнали. Хтось прокляв. The pigsty. Need to search it thoroughly. Find a way to collect some white saliva. White's obsessed. A real collector. Thoroughbred. Spoon. Pretty ordinary. Maybe a little old. Spoon's incredible. The craftsmanship must have graced a rich man's table. Poor girl. Realized she was changing into a monster. Recorded it in her diary. Poignant. Smashed mirror. As if someone couldn't stand to look at themselves. The monster. Journal's author, maybe? Так. Зараз ми швиденько. No spoon you have shall say to you. Whatever lives here treated that literally. Still searching for the right spoon. Another spoon. Yep, just as normal as the last one. Spoon key. The spoon key. Sophisticated crafting. Tag bears a description. White's a true collector. Щось нове знайшов. Ніби просто йшов пройтися, а ще якусь тему. White's obsessed. Real collector. Thoroughbred. Skeletons. Doubt they came here willingly. This have anything to do with the curse? None shall sit and dine with you at your table. It'd make sense. Right on, bit right off. Teeth all knocked out. Somebody tried to force feed him. Woman's name scratched into this wooden spoon. Romantic. No claw or fang marks. Probably choked to death. Так, як цього ось. Broken neck. Indentation in the skull's lateral surface. Smacked in the head with something heavy. Перейдемо туди і там зберігаємось.
does seem like a white's lair. Bit atypical, but still. Cauldron should be somewhere around here. Spoon, pretty ordinary. Maybe a little old. Another spoon. Yep, just as normal as the last one. Що тут? Ага, там вона може бути. Туди не підемо. Cauldron I was looking for. White's not particularly tidy. Table's set. White who lives here is getting ready for some sort of feast. Cauldron's empty, unfortunately. We just need some brew. Afraid he won't get that. No choice but to hide and wait for the saliva glands and their bit. Так, окей. Need a spot that'll let me observe the cauldron. І тепер ми сейваємося куди? Ось сюди. Все, White's засейвали. obsessed. Real collector. Thoroughbred. Так, ну окей. Ну тепер то мені дайте зробити все правильно. Ага, ага, ага. Ох, заморочився я з цією штукою. Капець. Тільки дайте вибрати ж зараз. Ось. Ось що нам було потрібно. Ну що, цього разу вдасться чи ні? I'm not gonna hurt you. Wanna help? I've seen the words of the curse on the walls. Think I know how to lift it. Давай спробуємо. Принаймні я зберігся. Ха! Знав би раніше так зробив, ну нічого. Мені ж хочеться побачити, що воно буде. You tried to bring folk here, convince them to sit at the table with you, right? Well, I'm gonna be your guest now. Your willing guest. Стілець навіть подає. Таке свій чоловіка. Just need a bit for Regis. And now we'll tend to you. Let's eat using the spoons. Let's eat not using the spoons. Я думаю, що ось наш варіант тепер, да? We can't use spoons. No, that won't work. You've been looking for a spoon that would feed you, but there's no such spoon. We need to eat without spoons. Господи, який трешовий квест. Jesus Christ, ну хоч зараз. А ще з дзеркалом можна спробувати. Спокійно говорити, то мені самому. Open your eyes. You need to see your likeness. Поплохело від супчика явно. Follow the stench of the Make vibe. it work. Just not quite like I expected.
Need to see what happened. Так, засейваємося тепер. І засейваємося ось сюди. The white won't be hard to find given its stench. Це супчик 4. Gosh. Follow the stench of the whites. А вона нагору побігла тепер. А ні, вона прям капець. Да, явно інший сценарій. Тільки не кажіть, що через поглотів треба буде бігти. Так, біжимо. Далеко побігла. Так, іде. Куди веде? Ага, ось все, куди веде. Ну, чого людський голос вже якийсь. Shh, easy. Not gonna hurt you. Eat. I must eat. Ну, все спрацювало. Ну, їжа в нас є. Капець, ми що I'll не- take you someplace safe. Це все по-благородному порішали. Недармо, коротше, морочився з сейвами. Все-таки вийшло. So I took her by the hand and led her here. Seemed the only sensible place for her. You did the right thing, sir. She should recover quickly here. Don't worry, sir. I shall see to everything. She is safe here and in good hands. She'll soon be back on her feet. Might actually take a while. She hadn't eaten anything in over 100 years when I found her. Horrid. Whatever brought this about? Told me her story on the way here. Her name's Marlena. She was once the very beautiful and proud heiress to the Trastamara estate. One evening, when she was holding a banquet for friends, a beggar came to her gate seeking alms. He had a bowl and a spoon with him. He sat outside her fence and waited. I've heard of the custom. An ancient rite of hospitality that obliges one to give food and drink to such a guest lest he depart hungry. To neglect the custom is to bring great misfortune down upon oneself. Marlena didn't care a whit for the old customs. She drove the man off, saying she'd rather feed the leftovers from her feast to her dogs than to give the beggar anything. The beggar then broke his spoon, cast a curse. She was beautiful, so he said she'd never wish to look at herself in the mirror again. Since she adored feasts, he swore no one would ever wish to sit and dine with her. And as she even refused him the crumbs from her table, he swore she'd never find a spoon in the world that would sate her hunger. A harsh punishment. I imagine lifting the curse was hardly simple. It's all over. That's what matters. Let's now focus on taking care of Marlena. Naturally. I shall see to it. Так, renovating, все це класно. Asked about our guest earlier. When one gazes at that... Her name's Marlena. Ага, це вже I've розказував. heard of... Marlena, the beggar then, since she and as Я думав, це якась нова історія. curses at Marlena had So what... someone had to sit down and share That's it? simplest besides. I imagine so. Ні, ну ми це вже зрозуміли, бо ми саме це зробили. Окей, все тоді, поки що тут. Thanks. Gotta get back to my business now.
See you soon. Це він її приніс в його маєток. Тож у мене тепер тут маєток своїх розкошно. Окей. А що це таке? А що це, типу, книжкова полиця чи що, шафа? Тут все таке дивне в цій, коротше. В цьому екстеншені. Якісь шафи у тебе є в цьому. Це все, що в мене було? Хендпейтінг. О, у мене ж пейтінг є тепер, клас. White Wolf. Коротше, вони тут заморочились з тим, що можна створити щось своє типу житло. Так, ідемо, Геральте, нам треба виходити. Такс, окей. Це вже майже 11, зараз будемо закінчувати, але тепер треба до цього чувака ще ж дійти. Він далеко? Карво Б'янко. Ні, він зовсім недалеко, якщо використовувати телепорт. Зараз ми це зробимо. І на цьому будемо потрошку завершувати. Я правильно біжу? Ні, геть в іншу сторону. Ось. Мій естейт. Та ти що, це ж там не те, що хата, це ж цілий виноградник і там, ну, те, що називається естейт. Помістя. Українською як буде помістя, до речі. Але і хата там теж непогана. Ну, коротше, він вже заможній вітчер, не те, що там якийсь гуляка бідний. А тепер солідний чоловік. Тепер то можна так зайти? О, тепер можна зайти. Вже не ховається від мене пан. Найс. Тик. Цей чувак тут щось мудро гелить. Think your friend's hand will make for a nice broth? You've clearly honed your sense of humor. But we are not cannibals, Geralt. I took a fragment of tissue from the hand. It will suffice to prepare some resonance. What did you do with the rest? I cremated it, as our codex commands. A raven told me you'd acquired the necessary ingredient. Pretty helpful creatures. Маєток. Ага, Calling them дякую. often. Так, I ти try ще. not to overdo it. But they can be so useful, as they were now, when I merely needed to be sure I could arrive in time should things go sour. Managed fine alone, but thanks for the thought. Gonna need much longer to finish brewing resonance? Mentioned a last ingredient, too. What about that? That, I fear, might prove troublesome. You see, to use the concoction to summon the memories of one, the solution must contain the blood of another specimen of the same species. Shouldn't be a problem. I happen to know a higher vampire who should be willing to help. Right, Regis? It's not that simple, I'm afraid. While you were away, I tried my damnedest to identify a replacement, but alas, none such exists. Not sure I understand what the problem is. Can't we just draw some of your blood? The blood must be in an agitated state. As I'm certain you know, higher vampires can change their corporeal shell. As our flesh changes, so does our blood's chemical composition. To make a long story short, I shall need to induce in myself a state of strong psychokinetic arousal. In brief, madness
Rabidity. That stands to be very, very dangerous. Це ясно для кого. Dangerous? Why? I mean, you'll still be you, right? True, but I should be highly agitated, in a state of fury. You know better than I that fury cannot be controlled. If you've ever seen an enraged vampire, you know very well that all who find themselves nearby will be in grave danger. How will we handle that? I'd rather not have you lunge at me, claws extended. That makes two of us. But worry not. I've thought it through very thoroughly. Details to follow soon. Так, окей. Цей чувак, що буде на All мене right, кидатись. so what do you want to do? We shall visit Teshem Mudna, an ancient vampire estate. There we will find cages suspended in the air. I will enter one, be confined. You will lure beasts there. Beasts you will then kill. The bloodletting should prove profuse. Abundant enough so that the blood scent will drive me mad. Wild. Tesham Mutna. What's it like? It is a place of torment. A torture chamber. Long ago, shortly after we'd arrived in this world, one among us named Kagmar developed such a taste and lust for human blood that in one night he could imbibe an entire village. This brought trouble on the entire species. Common folk wearied quickly of living in constant fear. They began to hunt us, seek the aid of mages and witches in tracking us down. So what? Not like they could ever hope to kill you. But they were bothersome. Forgive the comparison, but when did you last enjoy mosquitoes buzzing around your head? In any case, the other vampires decided something had to be done. Kagmar had to be caught and punished. A torture chamber was thus outfitted in the dungeons of Teshem Mutna. Inside it, a cage made entirely of a special alloy of silver, dalvinite, and meteorite steel. Kagmar was captured and locked in the cage, sat there over 2 centuries, driven to fury time after time, never able to escape. Thus I know the cage will withstand the fury to which we shall drive my humble being. Так, окей. Добре, це вже Little наступного разу буде expedition starting to 11. sound dangerous. Think I better prepare. I understand completely. Do tell me when you're ready to set off. Так, прекрасно, прекрасно. Вампірська ця движуха нам буде це все якось устаканилось тут. Що за прикол? Так, ну прекрасно. Все зробили. Сейваємось тепер вже повноцінно, спокійно. І буду на цьому завершувати. Світланку, дякую за компанію, що 11 я трошки засинаю. А наступного разу продовжимо. Це основний квест, я сподіваюся, ми трошки зрушимо з місця, з цими вампірами порішаємо і історія розвернеться ще трошки більше. На цьому все. Тоді тебе ще вечір та гарного вечора і побачимось. Па-па.